Вітаю глядачів каналу «Раї». Усе важливе у новинах Прикарпаття уже за мить. В студії Олена Данилюк і коротко про головне. На Коломийщині міністр оборони України Степан Полторак оглянув територію 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Другий тур виборів президента України. Окружні виборчі комісії отримали бюлетені. Поліція готується до посиленого режиму роботи, а спостерігачі звітують про порушення. Весняна. У Калуші відкрили виставку робіт місцевих майстрів пензля. Її присвятили Великоднім святам. Другий тур виборів президента України відбудеться уже цієї неділі. Окружні виборчі комісії вже отримали бюлетені. Поліція готується до посиленого режиму роботи, а спостерігачі звітують про порушення, що були зафіксовані між першим та другим турами. Про виборчі перипетії на Прикарпатті у сюжеті наших журналістів. З формуванням нових дільничних комісій проблем не виникло, переконує голова ОВК номер 83. Працюють згідно із запланованим графіком, дільничні виборчі комісії цілком укомплектовані. Перший, другий тур – це ми створили дільничні виборчі комісії, що було трошки складно по всіх округах, але у нас так склалося, кандидати два подали всі по закону своїх кандидатур, знайшли 27 двійників, замінили. Подали їх від окружної виборчої комісії, тому ми 15-го їх утворили, перше засідання ввечір вони провели і 16-го отримали запрошення. Право голосу на Прикарпатті має 1 056 221 виборець. Спостерігачі стверджують, загроз, які могли б вплинути на вибори, немає. Загрозливих тенденцій, які б вплинули на виборчий процес чи на день голосування, в Івано-Франківській області не зафіксовано, тобто відбувається звичний вичний процес агітації. Ми готуємося до дня тиші і до дня голосування. З 1 квітня поліція зафіксувала 15 повідомлень про порушення виборчого законодавства. З них одне повідомлення про можливий підкуп виборців. Були зареєстровані випадки так званого чорного піару. По одному матеріалу проводиться перевірка. Це воно було зареєстровано вчора. Так званий чорний піар виявили в місті Івано-Франківську, виявили листівки, були розклеєні на стовпах. Зараз з'ясовують, чи це підпадає під адміністративне правопорушення. З 18 квітня поліція була переведена на посилений режим служби. Допомагатиме поліцейським Національна гвардія. Виборчі дільниці відкриються 21 квітня о 8 годині ранку і працюватимуть до 20 вечора. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї». На Коломийщині побував міністр оборони України Степан Полторак. Він оглянув територію 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Там збудували три нові казарми для військовослужбовців-контрактників. Дві з них уже можуть приймати військових, а у третій завершують ремонтні роботи. Високопосадовець нагородив відзнаками Міністерства оборони батьків, чиї діти служать у бригаді, чи загинули на сході держави, а також волонтерів і доброчинців, що допомагають військовим. Міністр одразу ж розпочав зустріч із спілкуванням з батьками військових та тих, що загинули за волю України. Він зазначив, що 10-та гірсько-штурмова – одна із кращих у Збройних силах України. Потім вручив нагороди як родинам загиблих, так і тим, що нині несуть службу на Сході. Я дякую вам за те, що ви є такими. Щирими, з великим серцем, з великою душою. І я як міністр хочу вам сказати, що я зроблю все можливе для того, щоб максимально покращити і умови служби, і не забувати точно про тих, які отримали поранення, про тих, які, на жаль, загинули. Історія невелика в бригаді, але 38 чоловік загинуло. Алла Голуб також отримала нагороду. Її син зараз вже підполковник. Він із 14-го року воює. Жінка зізнається, що вже не може дочекатися сина додому. Дуже переживаю, чекаю кожен день. Саме більше чекають мої внучати, які тата практично не бачить. І хочу, щоб всі діти дочекалися своїх татів, мами дочекалися своїх синів, а невісточки дочекалися своїх чоловіків. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника територіально-експлуатаційного квартирного управління Василь Стеців зазначив, що в державі зараз активно будують казарми для військових. Їх має бути понад 160, на Прикарпатті – 6, і всі покращеного типу. Казарма двоповерхова складається з 13 блок-секцій,
12 двокімнатних блок секцій, одна однокімнатна. Крім того, на першому поверсі знаходиться пральня, де є пральні машини, сушильні машини, передбачені для військовослужбовців, і кухня на 18 посадочних місць, в якій розміщено кухня обладнана електричними плитами і духовою шафою. Гаряча вода приготовляється в електричних бойлерах. Теплопостачання, електропостачання централізовано. Вартість такої однієї казарми – понад 15 мільйонів гривень. Міський голова Ігор Слюзар певен, що роботи на об'єкті триватимуть і надалі. Військові заслуговують на нормальні побутові умови, каже мер. Ми пам'ятаємо минулий рік, як десятка вийшла з зони бойових дій і поселилась тут на території частини, якраз на місці тих нових гуртожитків стояли палатки. Ви пам'ятаєте ту пожежу? Як люди лишилися взагалі під відкритим небом. І той контраст, що ми бачимо сьогодні, що все-таки створили справді європейські умови для проживання військовослужбовців. Загалом на відновлення військового містечка вже витрачено понад 70 мільйонів гривень. Для завершення робіт потрібна сума ще вдвічі більша. Міністр запевняє, що зробить все можливе, аби вояки не відчували жодного дискомфорту. Держава, на жаль, забула про те, що якщо не буде армії, буде біда. І дуже добре, що сьогодні ситуація міняється кожного дня. Дуже добре, що в травні місяці, коли бригада буде повертатися, вона буде повертатися вже не в палатки, в незадовільні умови, де не можна відпочити, і не можна привести себе в порядок, не можна якісно готуватись, а буде повертатися знов збудовані гуртожитки, будинки, казарми, їдальні. Наразі військові десятки на сході. Вони, як зазначив міністр, вже у травні повинні повернутися до місця дислокації. Тоді ми дізнаємося у них, чи влаштовують їх нові умови, створені у військовому містечку. Із Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «Раї». 17 квітня о 14.13 у селищі міського типу Перегінське трапилася дорожньо-транспортна пригода. Там водій автомобіля Audi A6 1986 року народження, житель селища Перегінське, не впорався із кермуванням та в'їхав у ворожу житлового будинку, внаслідок чого водій та пасажир 1984 року народження, теж житель селища, доставлені у Перегінську районну лікарню. Від госпіталізації обоє відмовились. Поліція встановила, що водій перебував у стані алкогольного сп'яніння. Керманич не врахував дорожню обстановку та не обрав безпечну швидкість руху, тому злетів кювет. На водія автомобіля склали адміністративний протокол за статтею 130. Це керування транспортними засобами особами, які перебувають в стані алкогольного сп'яніння, КУПАП. За фактом ДТП розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 286. Це є порушення правил безпеки дорожнього руху. Ще одна вулиця Івано-Франківська отримала нове освіт. На Дучимінської встановили нові діодні світильники, котрі споживають куди менше електроенергії, проте мають потужніший світловий потік. Подробиці у відео. На вулиці Ольги Дучимінської провели комплекс робіт з реконструкції мереж зовнішнього освітлення. Зокрема, замінили старі натрієві світильники на енергоощадні діодні. Строк корисного використання таких світильників набагато більший, розповідає Віктор Синишин. Ми здійснюємо заміну повітряної лінії, тобто це голі неізольовані мережі, на ізольований сіп. Тобто це в першу чергу надійність покращується, безпека для людей і для освітлення. Крім того, у місті продовжуються роботи щодо освітлення дитячих садків та шкіл. Наше комунальне підприємство «Міськсвітло» добре працює. Для того ми їм купили нові автомобілі. Ви бачите, що вони вже на нових автомобілях працюють і облаштовують світло в місті Івано-Франківську. Цього року вже 10 вулиць Івано-Франківська отримали нове освітлення. Ще 20 чекають на виконання аналогічних робіт. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Раї». Тестовий контроль знань – робота в умовах, які наближені до професійної діяльності, вирішення ситуаційних завдань з діагностики, тактики ведення та надання невідкладної допомоги. У Івано-Франківському медичному університеті відбулася всеукраїнська олімпіада з акушерства та гінекології. На Прикарпаття приїхали кращі студенти з усієї України.
Марія на Всеукраїнській олімпіаді з акушерства та гінекології представляє Тернопільський національний медичний університет. Дівчина потрапила у десятку найуспішніших студентів з усієї України. Спершу члени журі оцінили її знання за новою програмою «Віртуальний пацієнт». Далі в обласному перинатальному центрі студентка продемонструвала, наскільки готова працювати в умовах, наближених до професійної діяльності. Впевнена, здобуті знання їй обов'язково знадобляться у майбутньому. Перш за все, це побачили, я знайомилася з їхнім симуляційним центром. Було дуже цікаво було виконати практичні навички. Також новий формат в плані ситуаційних задач, яких в нас в університеті немає, пацієнтів таких комп'ютерних, тобто нове для себе, якусь почерпнула нову інформацію. Тетяна є студенткою 6-го курсу Вінницького національного медичного університету. Каже, бути акушером-гінекологом – її давня мрія, а олімпіада – це хороша можливість перевірити рівень своїх знань. Мені досить сподобалася робота з віртуальним пацієнтом, оскільки давалася досить незвична патологія, і потрібно було повністю пройти від початку до кінця, від обстежень до лікування жінки, і зробити все якомога краще для того, щоб жінка і дитина відповідно вижили, і жінка ще й залишилася дітородною. Вже втретє Івано-Франківський національний медичний університет приймає всеукраїнську олімпіаду з акушерства та гінекології. Вона складається з 3 етапів. Студенти з усіх медичних навчальних закладів України демонструють практичні вміння з надання невідкладної допомоги. Цього року завдання було складне – врятувати життя дитини під час народження. Проте більшість учасників із цим впорались, розповідає Наталія Генек. Цього разу їм була задана ситуація по дистоції плечиків. Це такий невідкладний стан, який стається, коли вже в самих потугах при народженні дитинки голівка народжується, а плечовий пояс, на жаль, не народжується. І тому досить грізна ситуація. Вона, на щастя, не так часто має місце, але якщо вона має місце, цю допомогу треба надати до 6-7 хвилин, тому що інакше може загинути дитинка. Кращими себе показали студенти із Києва, Запоріжжя, Полтави, Тернополя та Івано-Франківська. Переможці отримають дипломи, сертифікати, посібники та особливі гуцульські писанки. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай». Попередження захворювань, травм та отруєнь, проведення щеплень, своєчасне обстеження та лікування пацієнтів. Нову амбулаторію сімейної медицини відкрили у Старих Кривотулах. Вона обслуговуватиме більше 3000 жителів. Амбулаторія сімейної медицини у Старих Кривотулах на Тисмениччині стала першою в області. Новозбудований заклад повністю забезпечений медичним обладнанням. Крім того, придбано новий сучасний поліклінічний автомобіль. Жителі села кажуть, на амбулаторію чекали давно, адже раніше, щоб потрапити до лікаря, вони змушені були їздити до районного центру. Амбулаторія була потрібна нам всі 100%, тому що люди не мають деякі можливості виїхати з села. Навіть з хати, може, дехто не має можливості вийти, щоб піти до лікаря. Особливо взимку добиратися, тут дороги перемітають, з Тарновиці, з Нових Кривотул. І така амбулаторія з фахівцями медичними дуже-дуже потрібна. Дітей в нас народжується, слава Богу, немало. Їм теж потрібний догляд, потрібно мамів обслідувати, родину. Так, в будь-який час людина може звернутися при потребі, чи вдень, чи вночі, для лікарської допомоги. В амбулаторії сімейної медицини працюватиме 9 осіб, серед яких лікар загальної практики сімейної медицини, педіатр та лаборант. Зокрема, лабораторія наразі обладнана по мінімуму, проте з часом її теж будуть розширювати, розповідає Уляна Гавриляк. У нас там є центрифуга для аналізу загального сечі, також буде робитися загальний аналіз крові, є біохімічний аналізатор, плануємо його запускати з часом. Також у нас є спеціально для лікарів різне обладнання. Це від фонендоскопів, тонометрів, пульсоксиметри, глюкометри. Нам дали досить великий спектр самого обладнання. Також навіть є дерматоскопи, отоофтальмоскопи. Досить великий спектр обладнання. У Старих Кривотулах проживає більше 3000 жителів. Раніше у селі працював тільки фельдшерсько-акушерський пункт. Значна кількість людей мають угоди
сімейними лікарями Отинійської амбулаторії. Але так, наскільки чую розмови, що люди, думаю, що підуть сюди, тому що зручно, тому що рядом, тому що то нове обладнання, сучасне нове обладнання, якого немає навіть в Тесменецькій лікарні. Амбулаторію зведено у рамках програми «Доступна медицина». Її обладнано відповідно до примірного табеля оснащення закладів первинної медико-санітарної допомоги в сільській місцевості. Амбулаторію побудовано за рахунок державного бюджету за умови співфінансування із місцевої казни. Такі об'єкти доступної медицини, вони будуються на підставі співфінансування. 10% – це бюджет місцевих рад. Ми радіємо з того, що сьогодні реформа децентралізації, а саме місцевого самоврядування, дає не тільки права і нові обов'язки для громад, але дає їм фінансове підґрунтя для цих змін. Загалом на Прикарпатті буде збудовано 26 амбулаторій сімейної медицини. Для їх спорудження зарезервовано 1 мільярд гривень із держбюджету. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай». Міський голова Івано-Франківська перед великодніми святами в рамках щотижневої інспекції перевірив, у якому стані перебувають міські кладовища та як комунальне підприємство «Міська ритуальна служба» дбає про їх загальний вигляд. Адже обов'язковою українською традицією на Різдвяні чи Великодні свята є відвідання цвинтаря для того, щоб помолитись за упокій померлих близьких людей. Очільник міста зазначив, що територію кладовищ прибирають, проте люди довели до занедбаного стану деякі могили. Тому закликав мешканців міста прийти та привести їх до ладу. Також на кладовищі у селі Чукалівка зараз тривають роботи з благоустроєм. Там асфальтують нові сектори та облаштовують доріжки. Систематично кожного дня проводяться роботи по благоустрою, по очищенню території від сміття. Також розвозиться вода по всіх ємкостях, які розміщені на території кладовища. Є певні проблемні питання. Треба робити кімнату для якогось такого відпочинку і стаціонарний туалет на Чукалівці, також доріжки на вулиці Київській. Але, в принципі, якщо порівняти декілька років тому, закриті кладовища і зараз, то все-таки ситуація набагато краща, і доріжки є, і благоустрій. Весняна. Під такою назвою Калуші відкрили виставку робіт місцевих майстрів пензля. Традиційно захід присвятили Великоднім святам. Більше у сюжеті наших калузьких колег. Натюрморти, портрети, пейзажі та кілька ікон. Насичені барвами, вони буквально заряджають позитивом, оптимізмом та енергетикою. В експозиції, яка так і називається «Весняна», представлено близько 70 робіт професійних калузьких майстрів та юних художників. Цей раз ми дещо, скажімо, не обмежувались Великоднем, а фактично подавали більше ширшу таку тематику «Весна» та фактично все те, що вона нам приносить. Весна – це не тільки талий сніг, весна – це і нові можливості, нове життя та фактично дуже багато приємних моментів, які фактично бувають. Серед робіт, презентованих на виставці, чимало живописних пейзажів з краєвидами мальовничих куточків Прикарпаття. Вражає картина Степана Баки «Вишків». Загалом всі полотна художника вирізняються самобутньою манерою письма. Дивує світло, прозора кольорова гама, що свідчить про природне творче обдарування митця. Я одну роботу представив, але ця тематика, вона така в мене, бо ми їдемо туди на пленер, і весь час я той вишків кручу і докручую до того, щоб щось таке виразити, так як я це розумію. Захоплюють погляд і картини на склі Галини Турчик. Кожна робота розкриває високий фаховий рівень мисткині, композиційну завершеність, гармонію кольорової гами, коли вишукана палітра створює особливий настрій і хвилюючу вібрацію почуттів. Я малюю на склі, але на склі багато авторів малюють. І в кожного автора своя техніка, все-таки різниця. Я малюю олійними фарбами. І за те, що це олійні фарби, воно так більш м'якше виглядає, ніж би я малювала акрилом. На виставці представлено і кілька іконописних робіт. Особливо вражає святий Йосип Олега Зайця. Це була така пробна робота, тому що це мозаїка в такому стилі мініатюри. А як техніка, мозаїка любить більш масштабні формати. Мій основний профіль – це іконопис і стінопис.
а мозаїка вже більше такі, як похідна техніка. Загалом усі художники, які представили свої роботи, демонструють різноманітність бачення натури, багатий світ почуттів, емоційний настрій і власну образотворчу мову. Виставка триватиме впродовж місяця. Світлана Якименко, Руслан Овсієнко, новини, телеканал «Раї». Дякую, що були з нами. Попереду новий тиждень і свіжі новини. І все важливе на каналі «Раї». Сподіваємось, новини будуть тільки хорошими. Бережіть своїх близьких. Побачимось.